Один із наших нових кейсів ми зробили завдяки новому партнеру. Свіже повітря, екофлоу та корови. Такого поєднання у нас ще не було. Для фермерів, які мають корів, важливо автоматизуватися і задіяти новітні технології доїння. Це дозволить забезпечити швидкість процесу та підвищить якість молока. Саме для цього і потрібні такі апарати, а їм для роботи потрібна електроенергія. Екофлоу допоможе у цьому. Демонстрацію ми вирішили провести прямо у полі, разом з тими, хто нам і надає органічний продукт. Потужний двигун доїльного апарату споживає багато енергії, тож ми рекомендуємо використовувати станції EcoFlow лінійки Delta. Вони надають більш потужні пускові токи і їх достатньо для роботи із різними приладами. Можна навіть підключити до таких, що доять кілька корів одночасно. За допомогою EcoFlow ви можете використовувати апарати для доїння будь-де, і особливо у випадках аварійних відключень електроенергії. Завдяки зарядній станції ми визначили, що доїння однієї корови займає 7 хвилин і 4% енергії пристрою Delta Max ємністю 2 кВт. Тобто однієї станції вистачить на 20-22 корови, а це до 200 літрів молока на одному заряді. Якщо ж ми підключимо станцію до сонячної панелі, час доїння зможемо збільшити на 20-30%. Головне – це працює, і EcoFlow вкотре підтверджує. Використовуйте електроенергію всюди, де чи коли вам потрібно.